Вітаю, друзі! З вами Казаров на календарі 18 листопада-четвер. Це суб'єктивні підсумки дня, де ми разом з вами виводимо на чисту воду цю антинародну, антиконституційну та злочинну владу Зеленського. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви це до сих пір не зробили. Я хочу, щоб нас тут були мільйони, мільйони однодумців, які борються за побудову великої. І незалежної України. Так що, друзі, підписуйтесь і обов'язково пишіть коментарі, про що я хочу сьогодні поговорити. Тема номер один: про те, як Зеленський піариться на всьому, нічого святого для цієї людини немає. навіть... Футбольний матч відбірковий до чемпіонату світу 2022 року використав як піар. Наші, до речі, виграли 2-0 у Боснії Герцеговини. Прекрасно зіграли. Молодці, і тепер ми чекаємо. Суперника в плей-офф і надіємося, що поїдемо такі на чемпіонат світу. І там нас чекає багато перемог. Ну, як і нашу країну, я думаю, в цілому в усіх напрямках. Зеленський вирішив не відставати від інших політиків, таких як Гройсман, Кличко, яких піар-технологи направляли на те, щоби. Теж піаритись на матчах збірної, кличко там дивився на телеекран, казав бити, бити, забивати гол. Гройсман там у вимкнений телевізор дивився ну, е, і казав вболіваю за збірну. А Зеленський чим гірше? І прийшов дійсно президент України вболівати за нашу збірну в ПАП. Налив собі кухоль пива разом з Єрмаком, разом там з Кубраковим, ще декілька людей було. І казав: українці, перемога, я всіляко вас підтримую. Що в цьому поганого? Та нічого, до президент прийшов випити кухоль пива, прийшов подивитись футбол після робочого дня. Нормально, ну абсолютно нормально. Що ці ідіоти роблять? Вони. Публікують фотографії, що абсолютно випадково. Там відвідувачі бару побачили президента України. І змогли з ним зробити селфі, змогли з ним повболівати і подивитись футбол. Це прекрасно та прекрасно президент з народом. Дешвар Ліна, мій сусідній столик, вболіваємо разом за збірну України. Селфі? Поважні гості. Ну що, поважні гості прийшли подивитись футбол поряд з простими людьми. А потім, на наступний день, що виявили? Що це зовсім не випадкові люди? Що це. Фото і селфі робила активістка е, Зеленського і зеленої команди ще з часів 2019 року. І виникло питання: ви що там всіх активістів нагнали в ПАП, щоб дивитись Зеленським футбол? Бо Зеленський боїться простих людей. Ну, ви уявляєте, які ідіоти? Вона все сидить в пабі, вболіває за збірну, а тут президент прийшов повболівати, і ми дивимося, Дешварліна. Офіс. Президенту України. В неї були фотографії в обіймах Зеленського. Ну і, звісно, наганяли ботів, ви можете подивитись, знову зустрілась, вона пише. Знову зустрілась. Це не перша зустріч. А ось і самі вибори. МК ВЦ Південний День виборів Зтабу. І це також вона. Тобто, ви побачили? Що Зеленський не чесна людина? Він бреше навіть в таких дрібницях. А коли людина бреше навіть в дрібницях, то е, коли ми кажемо про пост посаду президента, коли кажемо про дії на посаді президента, ми можемо з вами впевнено заявити, там такі самий піар. І я хочу запитати Зеленського: ну навіщо? Тобі ця ганьба, ну навіщо тобі вже піаритись? А ну як навіщо? Ну хочеться пропіаритись. А з людьми простими в пабі зустрічатись не хочеться. І тому запрошуються сотні своїх активістів, щоб вони не Зеленському не задавали незручних питань, щоб Зеленський за кухолем пива посміхався і відчував себе народним улюбленцем. Знаєте, така тепла ванна для президента. А якщо би я був в тому пабі. Ми б дивились футбол, і я б би задав би Зеленському дуже просте питання. Чому твої депутати не декларують те, що вже накрали? У деклараціях депутатів знайшли помилки на чверть мільярди. У жовтні в електронних деклараціях посадовців знайшли помилки більш як на 270 мільйонів? Мільйонів гривень загалом у жовтні перевірили 131 декларацію, в тому числі серед порушників міністр освіти та науки України Сергій Шкарлет, екс-глава Нацагентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, отриманими від корупційних та інших злочинів, п'ять народних депутатів України, 12 депутатів місцевих рад. І ще питання до Зеленського. Що там з Юрченко та що там з Трухіним? І Юрченко брав е, хабарі від сміттєвої мафії ще рік тому. Юрченко на той момент слуга народу. Де вирок? Де перебування цього покидька на лаві підсудних? Нема. Що там з Трухіним? Два місяці. Не можуть визначити, чи був друг Зеленського, агробарон Трухін за кермом автомобіля, чи був він п'яний чи під дією наркотиків. Він відправив на лікарняні ліжка, ледь не вбив шістьох осіб, невинних там, дітей, двох, як мінімум. Пане Масли, до вас питання, воно вже в іншій формі сьогодні звучало, але я повторююсь. Ви правник хочу вас питати. Ми всі дуже сподівалися, що політичної корупції більше не буде. Але що таке ситуація з Трухіним, якщо не політична корупція? Нам за добу голосили, що було з поляковим, да? метадон так інше. А брат екс-мера Кривого Рогу, то теж нам розказали, що він, начебто, алкоголік. А тут справа МВС передає до ДБР, відео з бодікамер поліцейських кудись зникають. Трухіна за два місяці навіть не допитали, а ми за два місяці досі не знаємо, чи був він за кермом. Я включала в одну з програм а, пана Шевченка да, речника МВС. Він сказав: за однією версією Трухін був за кермом, за іншою – ні. Це унікально просто. Знаєте, а я хочу вас питати, чому ви як депутати не вимагаєте? Цієї інформації. Вас просто всіх, знаєте, а по всіх ефірах тягають за це, а ви опускаєте голову, кажете, нічого не знаємо. За що стосується пана Трухіна, ми дійсно, ми дійсно не впливаємо на наші правоохоронні органи. От ні на ДБР, ні на кого. Справа знаходиться на розслідуванні в Державному бюро розслідувань. Якщо є обставини, які свідчать про те, що. Пан Трухін вчинив злочин, значить, його буде притягнуто до відповідальності, як і восьми інших народних депутатів. Денис, Ось... а ви попросили б у Галини Янченко, в неї там є джерела, якісь. Вона точно знає через день у кого метадон, у кого ні. Чому б вона вам не дізналася для всієї фракції? Ви ж хвилюєтеся, чи був пан Трухін за кермом, чи ні? Ну Паня... попросіть її, пані Наталі. Я думаю, що е краще спитати вам у пана Трухіна. Цього приводу, можливо, він вкрасть. А, зараз можете, надасть а зараз можете мені чесно сказати про одну річ? Да? А вам хіба не відомо, що пан Трухін категорично відмовляється ходити в ефіри? Зеленський, Досить радіти, треба працювати. А цей дешевий піар ми обов'язково викриємо. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.